Вилікувати грижу або протрузію на хребті без операції стало реально. У цьому вам допоможе тренажер нового покоління Sun MioRelax 7. Тренажер дозованого витягування хребта Sun MioRelax представляє собою стіл, одна половина якого рухається із заданою швидкістю та амплітудою, підібраними для кожного індивідуально. Тренажер Sun MioRelax рекомендований в період посттравматичної реабілітації. Він є незамінним для спортсменів та тих, хто прагне покращити свою фізичну форму. 20 хвилин на тренажері – це те ж саме, що пропливти 5 кілометрів в басейні. З тренажером Sun MioRelax ви зможете забути про біль в спині, а також реалізувати мрію про міні-спортзал у своїй квартирі. Здорова спина, енергійність, хороша фізична форма і відмінне самопочуття – це ті бонуси, які отримує кожен за допомогою тренажеру дозованого витягування хребта.